сміливим від смілян. 13 травня о 10 годині розпочнеться благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Місце проведення – бульвар Бобринського. Зі своїми виробами долучитись можуть майстри і аматори. Вік учасників і вид творчості не обмежені. Головний модератор заходу – відділ культури Смілянського міськвиконкому. Не пропусти, приходь, куємо перемогу разом. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби 42-го окремого батальйону «Черкаські стрільці».